тебе так. Напевно, це не дуже добрий знак. Як нам далі бути? Сотні раз обіцяла забути. Але неможливо, бо знову буду в думках про тебе я. Знову думати, як вона набрати, написати у WhatsApp, заспамити в телеграмі весь чат, знайти привід, щоб побачити і без приводу пробачити. Ніби нічого не було, ніби все давно на дно, ніби було давно. І поцілунок без слів. Я саме так хочу, саме те, за ким сумую. І не чую, що каже розум мені. Це не потрібно тобі, згадай тоді. Але я сумую, не кричу собі, ти просто обійми. Бо таку не знайти, знайти. Декілька банальних фраз, ось і все наше прощання. Здавалося все так легко, і що це востаннє? Але неможливо обманути серце ніяк. Бо не розлюбили ні ти, ні я. І ці почуття не приховати. Так хочеться набрати, написати у WhatsApp, заспамити в телеграмі весь чат, знайти привід, щоб побачити і без приводу пробачити. Саме те, за ким сумую. І не чую, що каже розум мені. Це не потрібно тобі, згадай тоді. Але я сумую, не кричу собі, ти просто обійми. Бо таку не знайти, знайти. Та за ким сумую. І не чую, що каже розум мені. Це не потрібно тобі, згадай тоді. Але я сумую.